принаймні ця влада не говорила, що вона не обіцяла вам того, що вона припинить стосунки чи припинить мирні переговори, не обіцяла повернути Крим. Президент не обіцяв повернути Крим, наскільки мені відомо. Так само, як він не обіцяв побороти всіх олігархів, а йому приписують ці обіцянки. Але президент каже, я хочу миру, я сподіваюся, що наші території будуть повернуті, але він не казав, що це... якби, що він це може зробити завтра. Але він казав, що я хочу повернути свої території, хочу повернути Крим. Але він не казав, він сказав, що я хочу війти в історію як миротворець, як та людина, що поверне території, все зробить для того, щоб їх повернути. З цього я почала свою розмову з вами, що він хоче миру любою ціною, хоче повернути територію будь-якою ціною, але, на жаль, він не знає і не має стратегії, я думаю, так, такою, про яку він може вам зараз розказати, або я можу вам розказати, що ця стратегія є. Уже скоро год президентства будет, поэтому, я думаю, уже пора иметь стратегию. Разрабатывать, если нет, привлекать людей, которые могут разработать. Стратегии нет, по-вашему? Я думаю, що стратегія з'являється по мірі гри. І те, що ми зараз бачимо іншу людину очільником Офісу президента, говорить про те, що стратегія з'являється і змінюється. І по-вашему, глава Офиса президента чем должен заниматься? Международной политикой или же все-таки обеспечением Офиса президента? Я думаю, що в нинішній ситуації, коли ми маємо монобільшість, яка скерована президентом, уряд, який скерований президентом, і Офіс президента, який скерований президентом, і генпрокурор, який є від президента, ми можемо говорити про те, що Офіс президента є центром прийняття рішень по мирному врегулюванню. А министр иностранных дел для чего тогда для переговоров? Может, его уволить сразу? Если Офис президента занимается международной политикой? Я з вами згодна, але я думаю, що в умовах війни і бажання повернути території, ви насторожилися, коли я казала, що він не обіцяв. Він обіцяв все зробити для того, щоб повернути Крим, але ніхто не може обіцяти нічого в нинішній ситуації. Стосовно позиції дипломатичної, дипломатична позиція програє. Явно програє. Парламентська дипломатія, вы знаете, в каком стані. Я просто думала, что первая задача перед президентом, который отвечает за внешнюю политику и который является гарантом Конституции, это восстановление территориальной целостности ее страны. Так, це завдання, яке він перед собою ставить, але він не казав, що я завтра прийду і все буде, і війна закінчиться на наступний день, як казав Петро Порошенко, а вона триває. От, власне, за що я поважаю президента Зеленського, що його обіцянки співмірні з тим, що він робить.